Вітаю вас із завершенням робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 9 листопада. У студії працює Олександр Балух. Що сьогодні готували мої колеги? Дивіться далі. Убивство Михайла Глеби. Винесли вирок. Дочекалося оновлення доріг. Тепло у школах. Ліквідація проблеми. Ми не малі. Зйомки фільму. У районі проведення операції об'єднаних сил проросійські бойовики 14 разів обстріляли українські позиції, 4 рази застосувавши заборонене озброєння. Поранено 2 українських військових. Про це повідомляє прес-центр ООС. Проросійські бойовики обстріляли позиції в районах населених пунктів Кримське, Новолуганське, Піски, Опитне, Мар'їнка, Славне, Красногорівка, Старогнатівка, Чермалик, Павлопіль та Лебединське. Окупанти вели прицільний вогонь із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. За даними розвідки, протягом минулої доби один окупант був знищений, санітарні втрати терористів склали 11 осіб. Рада ратифікувала угоду про мільярд євро макрофінансової допомоги ЄС. За відповідне рішення проголосували 242 народні депутати. Згідно із текстом угоди, допомогу буде надано 2 траншами по 500 мільйонів євро за умови виконання вимог, прописаних у документах. Нагадаємо, наприкінці червня Євросоюз остаточно затвердив мільярд євро макрофінансової допомоги, яку буде спрямовано на покриття фінансових потреб України та підтримку економічної стабілізації програми структурних реформ. 14 вересня Україна та ЄС підписали кредитну угоду та меморандум про надання 4-ї програми. Минулого року ми не отримали 3-й транш у розмірі 600 мільйонів євро із попередньої програми макрофіну. Причиною цього стало небажання запроваджувати автоматичну перевірку електронних декларацій, переглянути е-декларування для активістів та створити реєстр кінцевих власників підприємств. Цього разу Європейський Союз встановив низку серйозних вимог. Серед них – просування процесу приватизації, в тому числі продаж щонайменше 200 об'єктів, власником яких є держава, і реформа системи управління державних підприємств, у тому числі створення незалежного управління «Укренерго». Їздити на євро-номерах стане дорожче. Верховна Рада підвищила штрафи за євробляхи в 10-ро. За перевищення строку від 10 до 20 діб штраф становить 8,5 тисяч гривень. Від 20 до 30 діб – 85 тисяч гривень. Більше, ніж на 30 діб чи розкомплектування автівок – 170 тисяч гривень або конфіскація авто. За відповідний законопроект у другому читанні та в цілому проголосували 245 депутатів, 2 висловилися проти. За порушення терміну перебування автомобіля в режимі тимчасового везення – 1 рік – прийдеться сплатити 17 тисяч гривень у разі перевищення терміну від 10 до 20 діб, 85 тисяч гривень – 30 діб, понад місяць – 170 тисяч гривень або конфіскація. Депутати запровадили штраф за незаконне користування євробляхою. Перший штраф складатиме 8,5 тисяч гривень, а повторний протягом року – 17 тисяч гривень із позбавленням права керування транспортними засобами на строк 1 рік та з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого. Нагадаємо, учора, 8 листопада, народні депутати проголосували в цілому за законопроект, що знижує акцизи на розмитнення автомобілів. Його підтримали 250 народних депутатів. Сьогодні, 9 листопада, колегія суддів озвучила вирок підозрюваному у жорстокому вбивстві Михайла Глеби. Цю справу розслідують уже протягом 10 місяців. Та чи врешті поставили на ній крапку – дивіться далі. Сьогодні винесли вирок обвинуваченому у жорстокому вбивстві 27-річного мукачівця Михайла Глеби Едгарові Бішку. Будучи молодою, фізичною, здоровою, працездатною особою, не вважаючи життя людини найвищою цінністю, з ревнощів, жорстоко, безжально, шляхом нанесення численних ножових поранень, холоднокровно вбив раніше знайомого йому потерпілого, який не створив для нього ніякої небезпеки, не чинивши до нього протиправних дій. Обставини, що пом'якшують покарання обвинуваченого Бішко, не встановлено. Обставини, що обтяжують покарання обвинуваченого Бішко, є тяжкі наслідки, завдані злочину. Пункт 5 частини 1 67 КК України. Суд взяв до уваги усі раніше зібрані письмові та відеодокази та свідчення свідків. Вказаного автомобіля в процесі досудового розслідування був вилучений резиновий коврик, на поверхні якого, згідно висновку експерта номер 19-10-160 від 05.04 року, виявлено кров людини та встановлені генетичні ознаки, які збігаються між собою, з генетичними ознаками зразка крові Глеба.
висновком експерта номер 19/10 від 4.04.18 року, згідно якого в пігнітовому місці правої лівої руки Бішко виявлено кров людини і клітини з ядрами та встановлено її генетичні ознаки. Генетичні ознаки слідів крові та клітин в пігнітовому місці правої руки підозрюваного Бішко є змішаними, збігаються між собою і містять генетичні ознаки трупа Глеби. Колегія спростувала версію обвинуваченого щодо подій того дня. Відповідно показів свідка, Федоров прийшов до нього додому по вулиці Нова Петрова близько першої ночі, 6.01.18 року, з проханням піти шукати його батька. В той же час, згідно показів свідка Булига, який проживає в районі Підгоря на протилежному напрямку від вулиці Нова Петрова, Пішко Федоров прийшов до нього додому також близько півночі, біля першої ночі. Таким чином прослідковується, що обвинувачений Пішко був одночасно у двох протилежних районах міста Мукачева, що є фізично неможливим, і ставить під сумнів дані ним покази в цій частині. Нагадаємо, що раніше під час судових дебатів сторона обвинувачення вимагала застосувати до Бішка міру покарання у вигляді довічного ув'язнення. Сам обвинувачений до останнього свою провину заперечує. Керуючись статтями Кримінального кодексу України, суд постановив Пішко Едгара Андрійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбаченого пунктом 4 частини 2 статті 115 КК України, призначивши покарання у виді довічного позбавлення волі. Початок строку відбуття покарання Бішко Едгару Андрійовичу обчислювати з моменту його затримання 6 січня 2018 року. За скоєний злочин обвинувачений повинен сплатити матері загиблого моральне відшкодування у сумі 3 мільйони гривень, а також за призначені судові експертизи роботу судового процесу – ще 70 тисяч гривень. Суд з урахуванням характеру та обсягу заподіяних поживачів потерпілих Глеба моральних страждань смертю дитини, довічну тривалість таких страждань для потерпілої матері, тяжкість завданої втрати єдиного сина, керуючи принципами розумності, справедливості, визначає розмір моральних шкодування в сумі 3 мільйони гривень як компенсації за порушення установленого для потерпілої способу життя. При визначенні суми морального відшкодування суд бере до уваги фінансову можливість до такого відшкодування винної особи Бішко Едгара Андрійовича, який є молодою особою, працездатним. Після оголошення вироку сторони мають право протягом 30 днів подати на апеляцію. Я думаю, з таким вироком апеляція по-любому буде подана підсуднім і його захистом. Будемо чекати, які рішення прийме суд апеляційної інстанції. Але це вже буде не цього року, оскільки місячний термін, тобто 30-денний термін подачі апеляційної скарги, це буде вже близько середини грудня місяця 2017 року. Поки справа перейде до апеляційної інстанції, це, думаю, не раніше кінця січня, а то і лютий місяць. І тоді вже буде остаточна крапка, тоді вже буде вирок в законній силі. Конституційний суд України визнав конституційним скасування допомоги з догляду за дитиною та встановлення єдиної суми допомоги при народженні дитини. Про це йдеться у рішенні суду від 7 листопада. Конституційне подання було здійснено 50 депутатами Верховної Ради. Суд мотивував своє рішення тим, що допомога при народженні дитини не передбачена Конституцією. Як відомо, 1 липня 2014 року набув чинності закон про запобігання фінансовій катастрофі та створення передумов для економічного зростання в Україні. У ньому, зокрема, були змінені суми виплати при народженні дитини. Розмір допомоги при народженні першої дитини був збільшений до 10 тисяч 420 гривень. Решту суми допомоги, а це 30 тисяч 960 гривень, сім'я отримуватиме протягом 36 місяців по 860 гривень щомісяця. Прокуратура Закарпаття просить громадян повідомляти правоохоронні органи про порушення прав людей, які утримуються в реабілітаційних центрах чи інших соціальних установах. Йдеться про пацієнтів, котрих замість лікування від алкоголізму, наркотичної та гральної залежностей примушують до праці. Поки в Закарпатті таких випадків не фіксують, але загалом в Україні таке правопорушення – не рідкість. Такі випадки по Україні не є викоренені. Останнім часом на Закарпатті не встановлено таких випадків, але ми не виключаємо, що вони можуть бути. В прокуратурі області функціонує гаряча лінія. Повідомляти про такі факти можна по телефону 61-65-47 або по електронній пошті, яка є спеціально створена і розміщена в відповідних рубриках на сайті. У разі надходження заяв про порушення прав людини, правоохоронці обіцяють провести відповідні перевірки. Коли факти підтверджуватимуться, будуть вживатися заходи для поновлення прав людини. Виноградівщина – один із лідерів серед районів Закарпаття з ремонту автошляхів цього року. Так, чимало ділянок як районного, так і обласного значення вже відновлено. Також виконуються роботи на дорозі державного значення Берегово-Виноградів – Велика Купаня, яка давно потребувала ремонту. На якому етапі наразі підрядники, розкаже Ірина Ковальчук.
Кипить робота у селі Велика Копаня. Тут дорожники ремонтують ділянку автошляху від поста поліції у напрямку Виноградова. Наразі верхній шар асфальтобетону вже зняли, встановили бордюри і облаштовують стічні канави. Місцеві жителі кажуть, дорога була у жахливому стані, адже капітально не ремонтували її давно. Погана була, постійно за зиму, постійно ями, то ужас був. Та вони її так підремонтували, ремонтували, а так позаливали ямку, та й машина пішли дощі снігу, та й пропало. Та була нехороша дорога. Дорога була взагалі невозможно було ходити вже по цій дорозі, а тепер, слава Богу, буде добре. Була дуже погана. Почали ремонтувати, як можна сказати, приблизно 2 місяці. Ну все йде добре. Надіємося, буде краща дорога. Крім дорожньої служби, на цій ділянці паралельно працюють мостовики. Реконструкція моста. Ми повністю переділуємо. Чому не сюди к вам? Дорога Велика Копаня Виноградів-Берегово державного значення. Уже зроблена частина дороги від Вилка до Виноградова і зараз проводяться ремонтні роботи на ділянці дороги Виноградів-Велика Копаня. Питанням виділення коштів на фінансування цих доріг, звичайно, займалася обласна державна адміністрація, займалася служба автомобільних доріг, займалися окремі і депутати. Тому тут, звичайно, спрацював принцип командної роботи. І це дало можливість на Виноградівщині майже на всіх напрямках зробити дороги. Варто додати, дороги Виноградівщини завантажені постійним рухом важковагового транспорту. А це і є основною причиною такого стану автошляхів. Наталія Костелеба-Веремчук каже, це питання потребує нагального вирішення. Одна із найактуальніших шкільних потреб – зберегти тепло у приміщеннях. Так, у Горінчівській, ЗОШ, на Хущині наразі вже третину вікон замінили, а до кінця року замінять їх усі. Більше про це дивіться далі. Хустське Горінчево не газифіковане. Сільська школа за всі часи свого функціонування опалювалася твердим паливом, дровами та вугіллям. І хоч котли тут нові, а от старі вікна роками не дозволяли зберігати тепло у шкільних приміщеннях. Школа побудована і здана в експлуатацію 1 вересня 1977 року. З того часу по теперішній час за 40 років прийшла руйнація вікон, гнилі вікна не пристають і у класах досить було холодно. Згідно норм, температура в класних приміщеннях повинна бути не меншою 16 градусів. Аби вирішити проблему вікон та таки зберегти у школі відповідний температурний режим, теперішній директор одразу почав діяти. Я звертався до депутатів районної ради, до Міклоша Василя Васильовича, до Велички Дмитра. Ну, звичайно, ми разом з ними зверталися до депутата Закарпатської обласної ради Білецького Мирослава, які нам допомогли у вирішенні даного питання. Значить, на даний час вікна встановлені на класах, крім коридорів першого поверху, і ми відчуваємо різницю, як було дотепер і як є тепер. І можемо порівняти ще у тих класах, де на даний час вікна енергозберігаючі не встановлені. Раніше, коли були старі вікна, було холодно, особливо коли на дворі вітряно і сиро. Зараз стало значно тепліше, підвищилася температура в класі і стало значно уютніше і світліше. Так, наразі на школі замінили третину вікон. До кінця ж року замінять їх усі, а це 180 одиниць. Крім того, підлягають замінні і вхідні двері. Їх є кілька. Загальна кошторисна вартість проекту заміни близько 1,5 мільйона гривень, а реалізують його через субвенцію з державного бюджету по соціально-економічному розвитку. Потрібно б нам вже замінити систему опалення на більш сучасну, бо дійсно котельня в нас сучасна, а як ми з вами бачимо, що радіатори в нас на даний час ще старого типового зразку. Дуже б добре було, щоб замінити старий дах, вже більше 40 років, як я вже вам нагадував, є десь протікає, але своїми силами стараємося то залатати. Зрештою, наступним кроком у енергозбереженні повинні бути реконструкція системи опалення та оновлення даху. Сподіваються тут і на утеплення фасаду. Торік
річчя Гуцульської республіки відзначили у селі Ясіня Рахівського району. Цьогоріч віче провели вже на оновленій площі. Відтепер жителі селища мають площу героїв Гуцульської республіки. Весь колорит цієї частини Закарпаття бачила моя колега, тож більше у сюжеті. Ми сьогодні святкуємо сторіччя Гуцульської республіки. Важливо це наші предки жили тут, відтворювали республіку цю, працювали над тим і життя своє віддавали, як це може. Це важливо є для нас усе. Це наша історія. 8 листопада 1918 року народні збори мешканців Ясіня та навколишніх сіл проголосували за возз'єднання Закарпатської Гуцульщини з Україною та обрали Гуцульську народну раду. До неї увійшли 42 депутати. Важливість створення Народної Ради і, як наслідок, утворення на західних землях українського державного утворення Гуцульської республіки важко переоцінити. І хоча поставлена тоді мета не була досягнута, населення Гуцульської Рахівщини отримало досвід національно-визвольної боротьби та достаточно усвідомило себе як українці. В цей святковий день хочу привітати всіх зі сторіччям заснування Гуцульської Народної Ради. Президентом новоствореної Гуцульської Народної Ради став Степан Клочурак, демобілізований офіцер Австро-Угорської армії. Саме до його пам'ятника присутні у цей день поклали квіти. Наше віче сьогодні є доказом того, що ніхто не забутий і ніщо не забуте. День народження Клочурякова, який був патріот нашої держави. Так ми його, далі його традицію ми продовжуємо. Клочурякові традиції продовжуємо, так продовжуємо ми гуцульську ношу, як він був, продовжував носити гуцульське ці всього. Так ми далі це. Але щоб продовжували нашу молодь, треба ж теж їх піднімати нашим духом, щоб була країна. Як далі є Україна наша, вільна Україна. Допомагає привчати дітей до патріотизму вчитель історії Ясінянської школи номер 2 та гра «Сокіл Джура». Вони знаходяться в парадному строю для того, щоб віддати зараз честь коменданту Карпатської Січі і президенту Гуцульської республіки Степану Клочуряку. Ми зараз маємо покласти квіти комендантської Карпатської Січі і гірлянду слави до пам'ятника Небесній Сотні. Цього року віче пройшло на оновленій площі, вистеленій бруківкою, а також у Ясіня з'явилася пам'ятна дошка часів існування столиці Гуцульської республіки. Відновили площу за підтримки народного депутата України Василя Патьовки. Він допоміг у виділенні коштів на цю площу, ну і на проведення свято Дня села в неділю Довбушева Юшка. Бо одна того року відкрита перед будинком культури. Тож відтепер ця площа у селищі Ясіня називається Площа Героїв Гуцульської Республіки. Тут обіцяють завжди згадувати героїв та й надалі радувати гуцульським колоритом. У чергове на кордоні затримали нелегала. В пункті пропуску Лужанка близько 2:00 прикордонний наряд помітив чоловіка, який рухався у бік Угорщини. Документи для перевірки він не надав. Затриманим виявився 37-річний громадянин Таджикистану, у якого при собі був чужий паспорт громадянина Угорщини. На нього склали протокол про адмінправопорушення. Долю іноземця та оцінку його діям визначатиме суд. На Закарпатті затримали браконьєра, що незаконно полював у прикордонній зоні. Правоохоронці затримали чоловіка за 500 метрів від держрубежу. Він мав при собі нарізну рушницю, кустарного виробництва та набої до неї. Як встановили військові, у прикордонні він полював на дичину без відповідного дозволу. Після встановлення особи правопорушника притягнули до адміністративної відповідальності. Перевізник нелегалів, які потрапили у Словаччину і Закарпаття, отримав 56 місяців ув'язнення. У вівторок Краєвий суд міста Кошиця розглянув справу щодо перевізника нелегальних мігрантів 46-річного чоловіка. Його затримали минулого року у травні разом із 17 нелегальними мігрантами з В'єтнаму. Мікроавтобус «Мерседес-Бенц» був спеціально адаптований для транспортування багатьох людей. У салоні були зняті пасажирські сидіння. В'єтнамці перетнули українсько-словацький кордон у невідомому місці. Також невідома особа провела їх до місця.
місцевості в районі Собранце. Там вони сіли до транспортного засобу, який повіз їх у бік Кошице. Однак незадовго до півночі мерседес було зупинено поліцією на АЗС «Словнафт» у Міхайловці. Мігранти опинилися у поліції, а перевізник їхній у своїй камері. Житель Мукачівщини вкрав у знайомого «Опель» та здав його на металобрухт. Тепер правоохоронці відкрили провадження через незаконне заволодіння автівкою. У головному управлінні національної поліції розповідають, до них звернулася 60-річна жінка. Вона заявила, що невідомі проникли до них у двір та вкрали зламане авто сина. Як з'ясували правоохоронці, авто відбуксирував 32-річний чоловік, знайомий сина потерпілої. Він просто відвіз несправну машину до пункту прийому металу. Там він зазначив, що це його авто. В Ужгороді 15-16 листопада перевірятимуть діючу систему централізованого сповіщення із залученням усіх засобів доведення інформації – електричних сирен, гучномовців, проводового мовлення. Про це повідомляє управління цивільного захисту населення Закарпатської ОДА. Жителів та гостей Ужгорода просять зберігати спокій. Усі сигнали, що передаватимуться в цей період в ефірі дротового радіомовлення та через гучномовці, розміщені у місцях масового перебування людей. Вокзали, школи, місця громадського відпочинку тощо. А також сигнали електросирен на територіях підприємств та організацій є навчальними. У Хуському Нижньому селищі відзняли продовження короткометражного художнього серіалу під назвою «Немалі». Режисер-постановник фільму В'ячеслав Кошин – уродженець села. Актори, що зіграли головні ролі, також звідти. Якщо ж перша серія – це була дипломна робота молодого кінорежисера, то другий епізод став для нього втіленням великої ідеї – відродити українське кіно, чи принаймні до цього докласти власні зусилля та зусилля цілої команди однодумців. Що з цього вийшло, бачила Вікторія Василинець. У Хуському Нижньому селищі місцеві відзняли продовження короткометражного художнього серіалу. Другу частину фільму назвали «Немалі». Незмінними були як актори, що зіграли головні ролі, так режисер В'ячеслав Кошан, уродженець села, який цього разу став і сценаристом. Мене підтримало багато людей, які хотіли, все-таки, щоб це продовжилось. В основному друга серія була для того, щоб мені переконатися в тому, що рік пройшов не просто так, і я набрався більше досвіду. Я можу написати, написав сам сценарій, бо минулого разу, по суті, писала сценарист. І зараз, сам і трошечки мені допоміг мій кум. Сценарій стартував десь в квітні, і вже в травні, як минулого року, ми практично ті самі дати знімали і цього разу. Якщо ж перша серія – це була дипломна робота молодого кінорежисера того року, наступний епізод вже цього року став для нього, по суті, втіленням великої ідеї – відродити українське кіно як таке, чи принаймні до цього докласти як власні зусилля, так цілої команди однодумців. Подай ружицю! Та ні! То горня! Там на шпорі ружиця! Це? А то фиделка! Що? Ружиця там на другій фиделці! Ожиця там є, аветінянка. Господи, прислала мені мати вас на мою голову тут бігать. Бабуня, так я ще не розумію, що ти говориш, але Надюся. Тож події у фільмі розгортаються на селі. Дівчинка Оленка сюди приїхала з Києва на канікули і живе у бабусі, котра звикла жити сама та, власне, і до встановленого собою порядку. Внучка, як і в першій серії, знову не розуміє дорослих, бабусю у тому числі, і прагне подорослішати якнайшвидше, аби це змінити. 10-річна Тереска зіграла роль Оленки. Каже, вжитися в роль вдруге було легше. Вона трошки вперта така, і вона ніколи не, вона завжди йде до своєї мети і ніколи не здається. Мені сподобалося бігати там біля річки, біля струмка. У цій серії Омалько також живе без батьків. Вони на заробітках, тому він вигадує план, як до них дістатися і зважується на нього піти. Оленко ж йому в цьому допомагає. Омалька зіграв 9-річний Сашко. Він хоче поїхати до батьків, щоб хоче побачити їх, з ними бути. Він для цього сів автобус, який їхав у наресницю. І Омелько думав, що він поїде в Німеччину, ні, не поїхав. Власне, знімальний процес другої частини тривав всього тиждень, куди більше зайняв монтаж кінострічки. Щодо локації, то зйомки проходили як у рідному селищі, так у сусідній Тячівщині.
Ми доїхали до Нересниці, тому що там був базар, який нам треба. І це було таке авантюрне рішення, тому що я не бачив цей базар взагалі. Мені сказали, що він великий, і це єдиний в Закарпатті базар, який в той день, коли мені треба, він є там. Тобто нам не треба було масовку якусь, тому що люди просто не звертали увагу те, що там знімається фільм. Іванко, якому 13 років, зіграв брата Оленки, блогера Сергія. У стрічці він разом з товаришем Дмитриком, якого грав 9-річний Віталій, змайстрували диво-апарат із кидання водяних бомб. Такі дитячі розваги також додали фільму невимушеності, що спрямовано і на малого глядача. Мені дуже сподобалося, тому що я теж хочу стати блогером. Мені це сподобало у фільмі, як ми з Сергієм стріляли із великої рогатки. Не дивлячись на вік акторів, їх гра вас вразить з перших хвилин і цікавих півгодини вам гарантовано. А закарпатський колорит та неймовірні краєвиди місцевості додадуть ще більше приємних вражень. Фільм вже в вільному доступі в інтернет-мережі. Продовжимо випуск інформаційної програми «Час такою інформацією». День української писемності відзначили в Ужгороді покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Цьогоріч захід для Закарпаття особливий тим, що область приймає загальнодержавні заходи до Дня української писемності та мови. Чекає на містян чемпіонат скоромовок, літературні вечори та концерт. А на площі Народній урочистості завершили молитвою за Україну. Закарпаття на загальнодержавному рівні стало майданчиком реалізації заходів до Дня української писемності та мови, який відзначають саме сьогодні. Чимало культурних подій чекає на жителів краю, серед них і написання всеукраїнського диктанту, яке відбулося 9 листопада. Як усе було, дивіться далі. Щодня працюють з офіційними документами та перед диктантом з української мови неабияк нервують. Це дуже важливо, особливо в наших колах. Ну, але я думаю, що це варто починати не тільки тут, у нас, з держслужбовців, а й навіть із більш високопосадовців, тому що я бачу, що ми всі розмовляємо на українській мові, а в той же час в Верховній Раді дуже мало хто розмовляє на українській мові. Взяли участь у написанні диктанту єдності з метою перевірки своїх знань. Такі акції вважають вкрай необхідними. Ми хотіли показати, що адміністрація максимально підтримує таку акцію, це по-перше, і ми залучаємо будь-кого всіх бажаючих сюди, і ми хочемо показати, що працівники адміністрації, держслужбовці теж грамотні люди. Написати ж всеукраїнський диктант мав змогу кожен. Його зачитували об 11:30 на хвилі українського радіо. Разом з закарпатськими чиновниками перевіряли свої знання з мови і знамениті українські письменники. Ти маєш сам все почути, сам все відчути і передати. І неодмінно наробити помилок. І це просто ще таке повернення в дитинство, коли ти ж мусиш відчути себе учнем, вічним учнем. Ну, ми так домовилися потаємно, що будемо один одного підглядати на чорний день, ми обидва з того. Він крутіший редактор. До себе підгляну. Побачимо, не знаю. Тема диктанту для всіх загадка. Диктує його професор Олександр Авраменко. Він і обирає текст. Послухайте назву диктанту «Крила України». Запишіть її. «Крила України». Всі, хто взяв участь у написанні диктанту, надіслав його на пошту радіо. Ті, хто не допустив жодної помилки, отримають призи. Хто ж не встиг написати роботу об 11:30, може знайти аудіодиктант на офіційній сторінці українського радіо. Заступник міністра культури, який теж долучився до акції в Ужгороді, каже, перевірити своє знання рідної мови цьогоріч українці могли вже у 18-те. Акція, вона надзвичайно важлива, і минулого року це був Сєвєродонецьк, цього року Закарпаття. Ми таким чином прокладаємо такий місток і підтверджуємо цей зв'язок єдиної України. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає в часі суботи, дивіться далі. Друге життя, прийом в тур сировини. Пам'ятка архітектури, дерев'яна церква. На цьому сьогодні у мене все. Гарних вам вихідних та тільки приємних новин. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі.